Звісно, я коли присідав, до половини доходу, я падав назад. Я не міг сісти ні так, ні взагалі на стопи. Навіть зараз навіть на пальці присідаю. Це я ж на пальці. Ось ті п'ятки відриваються. 20-річному бійцю Володимиру Домничу загрожувала ампутація стопи. Понад рік тому він разом з побратимами тримав оборону в Зеленопіллі. Згадую, як самого ранку терористи накрили градами його табір. Тоді загинуло багато наших вояків. Йому ж пощастило вижити. Однак осколки поранили хлопцеві обидва ноги. З лівої винесло три кістки. У госпіталі мене виписали, були зшили, пришили шкіру, шкіра зрослась. І мене виписали, сказали, ходи так. Ну, воно було боляче ходити, важко, опори ніякої. Лікар подивився, каже, ми тобі можемо або так лишити, або півстопи обрізати три пальці. Від ампутації хлопець відмовився, а тепер знову ходить завдяки новітній технології відновлення кінцівок. Її розробили вітчизняні лікарі. Біологи створюють нову кістку, вирощують зі стовбурових клітин самого пацієнта. Різні типи стволових клітин, які формують кость, які снабжають цю кость кровоносним, тобто питання сосудами, це обов'язково. Какой-то компонент, который цементирует, это фибриновый гель, и непосредственно носитель, который дает форму, это костный чипс или костный блок. Нова кісткова тканина утворюється за 3 місяці. В таких криопробирках в жидкости хранятся, они в жидком азоте при температуре минус 196 градусов. Порции клеточные, да, которые еще не в трансплантации. Вот хранятся они вот в таких сосудах Диора хранилища. 19-річному Ігорю Шолтісу тільки будуть нарощувати кістку. Хлопцеві поранило ногу протипіхотною осколковою міною в пісках. Кінцівку хотіли ампутувати. Тут лікарі кажуть, що шанс ходити в мене є. Ну, не скоро, можливо, за рік, за півтора в мене буде. Але за новими технологіями, в принципі, реально відновити ці відмерші тканини кісткові в стопі. І маю надію ходити і далі служити своєму народу. Лікування дуже дороговартісне, адже всі розхідні матеріали закуповують за кордоном. Всі витрати на себе беруть волонтери народного проекту. За півтора роки на ноги поставили понад півсотню бійців. Получаємо добро врача, що це його случай і що можна цього парня вилічити. І тоді приступаємо до збору средств. В основному ми починаємо лічити, навіть коли вся сума не зібрана, хоча б 50%, далі вже збираємо по ходу п'єси. Та проблема не в коштах, кажуть фахівці. Чиновники з МОЗу скептично ставляться до реабілітації за допомогою біотехнологій. Аби отримати державну ліцензію на новітні методи лікування, потрібно пройти величезну кількість інстанцій. За несколько лет регулятор выдал несколько разрешений на эти клинические испытания, какие-то единичные, и ни одно не довел до конца. По крайней мере, Минздрав не утвердил в итоге как метод лечения ни одной, по сути, методики. Все находится в режиме клинических испытаний. Українські вчені здатні не лише кістки вирощувати, готові лікувати навіть діабет та хвороби Альцгеймера та Паркінсона. Єдине, чого просять, аби бюрократи палиці в колеса не встромляли. Марія Моганесян, Павло Павлов, телеканал Новин 24.